Восі Кермаліт, і ми на передачі «Відверті розмови». Сьогодні без вступу відразу хочу привітати сердечно мого гостя, нашу екселенцію, єпископа, ординарія нашої Київсько-Житомирської діецезії Віталія Кривицького. Отче, насправді дуже радію, що можу з вами зустрітися сьогодні, для того, що тему, про яку будемо розмовляти, це є тема фундаментальна, і мені здається, що ніхто краще на цю тему, ніж ви, не зможе розказати, і ніхто краще, ніж ви, не зможе відповісти на питання, напевно, які будуть наші глядачі задавати, бо завжди в нас є прямий ефір, глядачі завжди можуть задавати питання, в другій частині будуть питання. Сьогодні будемо говорити, нагадую нашим глядачам, про захист прав сім'ї і про ходу, яка відбудеться в Києві. Це вже четверта хода. І для того, щоб я багато не говорив без вступів відразу до екселенції, дивіться, називається «Хода на захист прав родини». Відразу з самої назви виникає питання, які є проблеми з правами. Від чого захищати? Від чого захищати. Так. Кожна добра річ в цьому світі завжди матиме свого ворога. Добра річ, я маю на увазі та, що має походження від Бога. Бо, звичайно, князь цього світу завжди буде в ворогах супроти Бога. Родина, якщо ми знаємо, так, вона є заснована Богом. Тобто він сказав, якою вона має бути. Повернімося до книги, самої першої книги Святого Письма, самих практично перших розділів, книга «Буття», в якій конкретно говориться, якою має бути родина. Звичайно, світ буде пропонувати завжди альтернативу, буде це робити як вербально, тобто конкретно називаючи речі своїми іменами. Тобто родина може бути, скажімо, іншої форми, назвімо. Або може створювати певні ситуації, які будуть шкодити родині. Про перше, маю надію, що все зрозуміло. Про друге, наприклад, це є проблема матеріалізму. Коли родина, наприклад, переконається в тому, що найважливіше, що треба мати, це гроші. Найважливіше – це забезпечити майбутнє своїй родині, своїм дітям. І якщо будеш посідати певні блага, то вся справа вирішена. І, звичайно, тоді батьки або хтось один із батьків приймає якусь найбільшу участь у накопиченні цих благ, що дуже часто шкодить родині. Діти не бачать батька. Діти можуть не бачити обидвох батьків, я знаю такі родини. Батько або мати занадто зайняті, наприклад, речами матеріальними, на речі такі, як виховання, вже не вистачає часу. Такими самими, наприклад, загрозами для родини це може бути такий індивідуалізм. Індивідуалізм, який, звичайно, переходить дуже часто в егоїзм, який часом виховується в родинах тоді, коли двох людей, навіть вони зійшлися в своєму житті, вони створили родину, вони взяли шлюб, але потім кожен ходить, можна сказати, своїми рейками. Кожен ходить своїми стежками, люди зустрічаються, але це нічого більшого, як контракт, де людина якби з родини витягує свою користь. Це є велика загроза, тому що якщо діти бачатимуть таких батьків, бачимо батьків таких індивідуалістів, звичайно, вони будуть виховуватися такими самими. Можна було б, звичайно, перераховувати дуже багато таких загроз. Як, ще раз кажу, вони є як відкриті, так і закриті, звісно. Вони є закриті. Дивіться, але це четверта хода. Тобто, раніше таких проблем не було, чи на це просто не зверталося увагу? В церкві і взагалі в різних церквах, релігіях. Коли йдеться про нашу батьківщину. Знаєте, як з духовністю, як з економікою, як з політикою, ми можемо спостерігати певні амплітуди. Як говорить і дуже часто повторюємо, наприклад, еклезіаст, нічого немає нового під цим сонцем. Тобто це вже було. Ці загрози родині в такій чи іншій формі, вони вже
існували. Однак на сьогоднішній день ми є в певному такому піку, не знаємо, що перед нами, віримо, звичайно, що рано чи пізно він пройде і, власне, настане такий мир, і люди зрозуміють оцю глибоку вартість родини. Але сьогодні ті самі теми, ті самі проблеми, про які ми говорили, вони сьогодні мають можливість поширюватися швидше за допомогою засобів масової інформації, комунікації. Так? Сьогодні певні речі, певні кризи, чи то політичні, чи економічні, вони так само спонукають розвитку оцих питань. І, звичайно, як є маніфестація оцих альтернативних форм, так само має бути маніфестація базових форм, форм фундаментальних, сімейних, тих, без яких не може бути побудована здорова родина. Нам треба про це говорити. Звісно, бо дивіться, коли дивимося на християнство, на різні деномінації, які в нас є в Києві, в Україні, і є багато питань, з яких ми не погоджуємося, а в питаннях родини, і це завжди в минулих роках, думаю, так само в цьому році, завжди мене дивувало, наскільки в цьому питанні, наскільки вони є активними, і на мою думку, ну, прикро говорити, але набагато більш активні, ніж ми, католики. Як ми можемо змобілізувати наших людей віруючих, щоб не просто тільки говорилося, а щоб, ну, зробилося цей крок, щоб захотілося показати прикладом свого життя, що я розумію, що родина – це чоловік, дружина і діти. Так, не дозволив би собі недооцінювати наших католицьких активістів, таких просімейних, але сьогодні ми бачимо себе як частину такого одного цілого організму, одного цілого, так назву навіть, війська, яке відстоює, власне, ці фундаментальні такі істини. І ви добре зазначили, що йдеться про спільну справу як церков християнських, так маю, власне, зауважити обов'язково, що цей захід, всеукраїнська хода на захист сімей і дітей, вона є організована, власне, Всеукраїнською радою церков і релігійних організацій. Тобто до цього війська, якщо можна сказати, ми маємо долучити ще спільноти мусульманські і юдейські. І що, власне, цікаво, нас, звичайно, можуть розділяти певні догматичні істини. Ми в різний спосіб, різним почерком прославляємо Бога. І в Всеукраїнській Раді Церков є певний діалог, і, звичайно, лишається кожній людині, кожній деномінації, власне, лишається можливість так висловлюється, так прославляти Бога, але коли йдеться про речі фундаментальні, ми є єдині, власне, в цьому дусі, ми є єдині у цих напрямках, тому що, якби оці початки, якщо будемо говорити, навіть наше Святе Письмо, воно в певних моментах і з мусульманами, і з юдеями, воно перетинається, тобто базові речі, вони є спільними, і ми, звичайно, знаходимо оцей консенсус у цих питаннях, таких фундаментальних, про сімейних. Так, дивіться, бо звісно, що є католицькі активісти, які працюють при Верховній Раді, при Кабінеті Міністрів, і є активісти, які пишуть листи, і це нормально, і це добре. Але мені зараз йдеться також про людей, які не ведуть на кожен день такої активної праці, які перебувають в себе в містах, в себе в селах, які розуміють, визнають християнські цінності, розуміють, що є, але кажуть, що, ну, я це визнаю, але так немає сенсу йти на цю ходу, бо і так нічого це не змінить. Що б ви сказали таким людям, які мають такого типу мислення? Це є мислення людей, які нічого не роблять і не зроблять. Це є мислення людей, які намагаються завжди бути осторонь, але тут маю зауважити особливу таку річ. Якщо ж, власне, цій ході або іншим політикам чи іншим людям вдасться, вони охоче будуть користуватися плодами того, що вдасться. Але це, я би назвав це більше такими певними ліннощами, певною байдужістю, а тут ми вже переходимо навіть на матерію, якби, гріха. Правда, це не просто слабенькі такі ліннощі, це ліннощі, які за собою
приносять певні ефекти. Ну, мовчати на гріх, гріх, погоджуватися. Звичайно, на гріх, не нагодувати гріх. Дитину з байдужості, з лінії. Розуміємо, наскільки це буде шкідливо для дитини і наскільки це буде гріхом для матері, для батька. Сім, все зрозуміло. Але коли йдеться про речі духовні, фундаментальні, як ми сьогодні кажемо, тут люди нібито якби забувають про цю необхідність. І говорячи, власне, до тих людей, які вважають, що, як нас кажуть, моя хата з краю, хочу сказати, пригадати знову-таки Господа, який ще в Старому Заповіті, звертаючись до пророка, каже, кого мені послати? І пророк, який наповнений є Божою благодаттю, Божою присутністю, каже, ось я, пошли мене. Цей захід насправді є потрібний для того, щоб люди, які, говорили, пишуть певні звернення, люди, які голосують про певні речі, щоб вони самі побачили, що вони це для когось роблять. Тобто, що направда є люди, які можуть відгукнутися і продовжити цю справу. Люди можуть зібратися разом, почути певні речі, наприклад, про загрозу, про способи вирішення, бо хочу сказати, що всеукраїнська хода, вона не лише говорить про загрози, вона пропонує спосіб їх вирішення і бажає, щоб це почули якомога більше людей, не тільки через посередництво, наприклад, інтернету, телебачення, але самі зібралися і самі могли долучитися, власне, до цієї справи. Це як той заклик, це як справа, яка запрошує людину бути певним продовженням, може зачерпнути з такої ходи. Нас є в Україні не лише оця всеукраїнська хода на захист сімей, ми знаємо про сімейні акції, які проводяться в десятках міст, недавно містечок, в Бердичеві була дуже докладно, гарна. І в Житомирі також, тобто в нашій дієцезі. Але так само в інших містах України, де люди гуртуються, люди говорять про ці загрози, люди говорять про форми їх вирішення і дають свідоцтво своїх родин. І тут би, власне, дуже хотів підкреслити, що така хода – це можливість дати свідоцтво. Хтось може з тих людей байдужих, або які проявляють, власне, ці лінощі, це є дуже добра родина. Родина, в якій, є не то, щоб похвалитися, але дати свідоцтво. І тому, власне, ця родина запрошується на цю ходу, щоб дати свідоцтво для інших, у кого з цим є проблеми. Тобто, у кого хтось сьогодні є в певній кризі, вони ніколи не зможуть змінити ситуацію, якщо не зустрінуть людей, які кризу пережили, які, може, свідомо готуються до того, що нас криза може зустріти, але свідомо до неї підходячи, розуміючи, що в нас ще є Бог, який нас об'єднав, так скаже ця родина, він і дасть можливість далі продовжувати зовсім-зовсім в дусі. І звідси виникає наступних два питання, які до себе не подібні, але вони є важливі в цьому контексті. Перше питання. Багато людей, з якими я спілкуюся тут в Києві, кажуть, і так немає сенсу йти на цю ходу, бо і так там зверху політики, ті, хто керують нашою державою, і так все вирішують без нас. Бо і так певні речі злобійовані, за певні речі заплачено. Як будемо виходити чи не виходити, і так це в нічому не допоможе. Що б ви сказали та таким людям, віруючим? З однієї сторони, це так. Ми знаємо про певні лобі, ми знаємо про певні, може, поради зі сторони Європейського Союзу, певних організацій. Ми знаємо, що ці поради в деяких моментах є лише порадами, але не є чимось, що змушує нас прийняти, власне, таку, а не іншу сторону. І ми знаємо про те, що, наприклад, зі сторони тих людей, які ніби радять, якщо ми говоримо, наприклад, зі сторони Європейського Союзу, є дуже багато тих, які зрозуміли, що сама Європа сьогодні зайшла дещо не в ту вуличку. І сьогодні з'являються так само далі люди, які говорять, ні, має бути по-інакшому. І маю сказати всім людям, якщо там сьогодні люди зрозуміли,
що вони пішли не тою стежкою, і вони протистоять оцій машині, то тим більше нам, які маємо багатство оцієї здорової сім'ї, здорових оцих підвалин, так? Ми не говоримо традиційних. Бо традиційне це завжди, якби так, поєднується і деякі навіть використовують це з чимось таким застарілим, скучним, непотрібним. Докладно, з якимись певними стереотипами. І дуже часто так власне, дословно і говорять. Але це не є стереотипи. Тобто, якщо ми скажемо, нас в школі або вдома вчили після того, як ми стали від столу подякувати за їжу, можна сказати, це є стереотип. Давайте його ламати. Або інше, є певні установи, на яких побудоване є суспільство, давайте назвемо їх чимось поганим, тільки тому, що це практикується багатьма довший час. І тому ми для того, щоб говорити про це, оскільки ми живемо в демократичному суспільстві, ми знаємо, що хоча важко, але все одно певні процеси відбуваються. Наприклад, вже давно хотіла наша держава, і певні, будемо говорити так, політики, ратифікувати Стамбульську конвенцію, але з'являються люди зі здоровим глуздом, які розуміють дещо більше, що це не є тільки спосіб прийняття якогось документу, після якого ми отримуємо певні пільги зі сторони, наприклад, Європейського Союзу. Але це є, як його називають, такий троянський кінь, який приносить з собою певні речі, які змінюють пункти Конституції і будуть використані тоді, коли це буде більш зручно. Люди, які це розуміють, звичайно, зроблять все для того, щоб через 10 років, наприклад, може і раніше, може пізніше, ми не стали перед якоюсь ситуацією, в якій дійсно буде в певному сенсі, бо вихід завжди є, але буде такий безвихід. І буде багато-багато складніше. І тому не погоджуюся з тим, що ці акції, наприклад, вуличні акції, ми є віруючі люди, ви сказали, так? Так. Ми є віруючі люди, то починаємо, я маю надію, що починаємо від того, що ми стоїмо перед Богом в цих питаннях і просимо, щоб Господь дав нам сили, дав нам світло, дав світло, наприклад, нашим політикам. Ми молимося за наших політиків, хіба що є ті, що йдуть, від князя цього світу, тобто йдуть зовсім в іншому напрямку, в них цілком інші інтереси, але це завжди така, будемо казати, боротьба, завжди протистояння. Найголовніше знати для чого. Найголовніше, щоб у нас був оцей вектор, так завжди повторюю, вектор вічності. Тобто то, що вирішується не сьогодні, бо нам пробачать на 4 місяці борг, наприклад, який ми все одно будемо мати сплатити у своєму часі, або сплатити його іншим способом, наприклад. Але зрозуміти, що йдеться насправді про вічність. Про вічність нашу, про вічність тих, що є поруч із нами, про вічність нащадків. Тобто дуже висока ціна оцих наших перегонів, щоб сказати, а нічого не вийде, нічого не буде відбуватися. Якщо б, напевно, сьогодні ми згадуємо певних там героїв в історії, коли залишалося один, двоє, троє людей проти великої якоїсь маси, і ми говоримо, вони вистояли. Напевно, якщо б вони сказали так, як кажуть люди, ми нічого не зможемо зробити. Про яких ми говоримо, звичайно, цих героїв би ми не мали, або, скажімо так, ми не знаємо про інших людей, про певних людей, які собі дійсно сказали так, не вистояли і вийшли, будемо говорити, в непам'ять. Так? А знаєте, говорити про духовні цінності, про вічність, навіть для людей віруючих, на мою думку, зараз досить важко. Як ви сказали на початку, світ настільки зробився матеріалістичним і настільки є гонитва за тим, що проминає, що діти не бачать батьків і так далі, що коли говориш про речі великі, тобі відповідають, що нам немає чим прокормитися, нам немає чим заплатити за газ, то ці питання ми тебе, як для апостола Павла, послухаємо тебе іншим разом. Що в такому випадку сказати таким родинам? Дуже багато речей пізнається в порівнянні.
Дуже багато речей потребує, щоб на них подивитися об'єктивно. Наприклад, сьогодні, звичайно, люди кажуть, що не мають достатньо матеріальних засобів для того, щоб, наприклад, мати повну родину, для того, щоб сьогодні дати можливість народитися дитині. Давайте пригадаємо про роки, наприклад, після світової війни, Другої світової війни, або після Першої світової війни. Час, коли дуже багато людей загинуло. Час великих злиднів. Час, коли насправді люди гналися за шматочком хліба. І в той самий час суспільство відновлювалося, в той самий час народжувалися діти, в той самий час люди ходили до школи. Тобто ці процеси йшли, і родини, навіть які ми знаємо, там були того часу там, після воєнні, вони були великими родинами. Тобто це було багато дітей, люди, як би можна сказати, суспільство відновлювалося. Існують певні такі якби, теорії, що суспільство в своєму такому комфортізмі, в матеріальності, в певних ситуаціях такої загубленості, дуже часто суспільство доходить до якоїсь кризової точки, доходить до точки навіть безповоротності, доходить до якоїсь певної кризи, яка, звичайно, руйнує суспільство. Дуже часто, наприклад, такою кризою є війна, коли політики не змогли домовитися, коли увімкнулися власне процеси такі деструктивні, звичайно, починають гинути люди. Такими процесами деструктивними можуть бути не лише військові дії, це можуть бути певні ідеології, це можуть бути певні переконання. І коли ми сьогодні говоримо про певні ідеології, такі неомарксистські навіть називаємо, такі ідеології, які мають певний напрямок, які мають певні ідеї, ми можемо наближатися до цього пункту без такого поворотного, да, такої кризи, після якої ну, дійсно наше суспільство може прийти в великий упадок, бо певні речі не можна змінити в одну мить. Певні переконання, які сьогодні вже навіть дуже укорінілися в нашому суспільстві, вони не виходять людям навіть легше так жити. Дивіться, ви згадали на тему дітей після Другої світової війни, після Першої. І зараз я дивлюся, наприклад, наші християнські родини. Я про це багато говорю. І знаю багато інших священників, які про це говорять. Є закриті на потомство. Для того, що... І це все крутиться навколо цього, що починаючи від того, що це матеріально, пізніше це важко родити, а як їх виховати і так далі. Не знаю, нас батьки народили п'ятеро, і це не найбільше з тих з моїх знайомих, друзів, з ким я спілкувався чи спілкуюся. І завжди, ну, моя родина не була найбільша з тих, які є. І я думаю, що в 80-ті роки були не кращі, ніж роки, які є зараз. Але є ця замкненість. Що сказати християнській родині, принаймні тій родині, яка себе називає християнською, який є сенс відкриватися на потомство, як переконати, що Господь, якщо дасть народитися, то дасть можливість і прокормити, виховати. Так. Знову, для такої певної об'єктивності, я би не дозволив собі сказати, що наші християнські родини цього не приймають. Багато родин в наших спільнотах є ті, які насправді приймають, і треба їх підкреслювати. До речі, наприклад, така всеукраїнська хода, можливість побачити такі родини. В наших спільнотах, наприклад, буду говорити тут навіть в Києві, є родини, які мають і по 10, і 11 дітей. Це треба назвати своїми іменами. Так, звичайно, тенденція сьогоднішнього дня є до того, щоб не мати багато дітей, і ті самі, наприклад, родини не хочуть чути, що з кожною дитиною певні речі навіть укладаються правильніше, і виховувати часом четверо дітей буває легше, ніж одного егоїста. Або, наприклад, двох, які ревалізують між собою. Люди зупиняються на цьому, на егоїсті, на ревалізаторах,
І не переходять, власне, на рівень 3-го, 4-го, 5-го, там, де розпочинається співпраця. Нещодавно був в одній родині, де є 8 дітей. Знаєте, ну, як по мені, ну, така ідилія певної співпраці, коли батьки практично не то, що не займаються, вони не займаються дітьми, але коли, наприклад, є гості в домі, вони спокійно можуть присвятити їм час, тому що діти є настільки упорядкованими, що вони займаються своїми справами, старші допомагають меншими, а коли є маленька дитина, така найменша, то практично діти старші, старші вони поділені по, скажімо, годині, хто носить цю дитину, до мами приносять тільки тоді, коли треба її погодувати. І така певна іділія, яку, може, хтось не захоче побачити і може сказати, це все може бути, але в сусідській хаті. Звісно, знаєте, я згадав історію, колись на півдні Іспанії я познайомився з однією родиною, де 21 дитина. Прошу. І кажу, бо старші їхні діти навчалися в Італії, я познайомився з ними в Італії, мене запросили, як вони до себе гості в Іспанії, і кажу, як, ну, це важко. А і мені мама каже цих дітей, вже дорослі, тобто дітям вже за 40, тобто з тим старшим, меншим, то я не знаю, може 10 років, може навіть ще менше. І вона каже, що як Господь почав діяти в їхньому житті, що коли вони одружилися з чоловіком, вони були закриті на потомство. Вони не хотіли жити з батьками, винаймали собі одне помешкання, маленьку кімнатку. І каже, майже всі гроші, які, то вони йшли, каже, навіть не було що їсти, каже, крім макарону або риса, каже, нічого не могли собі дозволити. Одного дня що до них священник каже, що слухайте, відкритися Господь дасть. Та ні, дивіться, нам не вистачає. І в одного дня, якби вони послухали, і каже, що з кожною дитиною Господь давав ті благодаті, про які вони мріяти не могли. І каже, що якби вони відмовилися від цих дітей, які дає Господь, то сьогоднішнього дня, каже, жили в тій однокімнатній квартирі і не мали б за що. Так. І коли я кажу людям, що Господь дасть ті благодаті для вас, бо дивіться, відкидуєш дитину, відкидуєш благодать. Так. І я не знаю, інако поставити собі на вагу, да, благодать, яку хоче дати Господь, і егоїзм, який я хочу собі заповнити, то це речі непорівняльні. Тільки коли я так кажу, мені кажуть, отче, вам же ж не виховувати. І тоді так, здається, даєш свідоцтво інших людей, показуєш, що Господь хоче благословляти, а тобі все рівно кажуть, нічого з цього не буде, бо я собі довіряю. Так. Напевно, треба зрозуміти, що якщо ми просимо Господа хліб насущний, дай нам сьогодні, і сьогодні цього хліба вистачає, наприклад, на одну, на двоє дітей, то ми розуміємо, Господь не дає більше, тому що немає для кого давати більше. Але так, щоб дійсно переконатися і сказати, що це абсолютно не є причина, треба згадати собі найбільш заможні родини. Найчастіше в них є одна, дві, стоп. Не більше дітей. Тобто найбільш заможні родини, які можуть собі дозволити, скажімо, під своїм патронатом мати декілька, скажімо, дитячих будинків, повністю на своєму власному утримуванні, забезпечити їх найкращими вихователями, наприклад, але власних дітей вони мають тільки одного чи двох. Тобто така ситуація, вона показує, що матеріальний фактор, він є помилковим. Кажуть редактора, що маємо робити перерву. Нагадую нашим глядачам, що у нас передача «Відверті розмови». Нагадую, можете писати ваші запитання, обов'язково задам для єпископа. І через хвилинку ми зустрінемося. Прошу, ваше замовлення. Два смажених курчати. Чи бажаєте що-небудь ще? Пізніше, дякую. Добре, смачного. Гей, ми щось забули. Дійсно, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благослови нас, Боже, та ті дари, які будемо споживати з Твоєї щедрої руки. Через Христа Господа нашого. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Бог шукає вас, навіть якщо ви не шукаєте Його. Бог любить вас, навіть якщо ви забули про Нього. Бог бачить у вас красу, навіть якщо ви вважаєте, що надаремно змарнували усі свої таланти. Бог це не лише батько, він також як мати, яка ніколи не припиняє любити своє сотворіння. Христос воскрес! Мене звати отець Віталій Козак. Ми на передачі «Відверті розмови» продовжуємо розмовляти з нашим єпископом Віталієм Кривицьким про сім'ю, про родину, про дітей. Ми говорили, закінчили якби цю першу частину наших розмов про те, що якщо будемо відкриті на потомство родини, то Господь також буде благословляти. Але якби підемо далі, бо важливо є те, що кожен з нас народився. І кожному з нас батьки дали життя. Але з'являється така проблема, що це величезна проблема в нашій державі, що багато батьків не дають своїм дітям народитися. Якби вони приймають рішення за дітей. І це є величезна проблема. Є одна наша парафіянка, яка певного часу мусила звільнитися з праці для того, що вона працювала в клініці, і мусила підписувати документи, щоб вбити дитину. І вона каже: в мене всередині страшно. Поки я не була віруюча, поки я не пізнала Христа, поки в церкву не приходила, для мене це було нормальним. Але пізніше, коли я зрозуміла, що це не просто там усунення якогось плоду, а це вбивство людини, який Господь дав народження, і каже, я цього робити не можу. Але мені здається, що серед людей віруючих, які себе так називають, ця проблема є також досить актуальна. Може ви розвинете цю тему більш широко? Питання про прийняття дитини нового життя, або ще з іншої сторони треба сказати, поширення свого батьківства тепер на чергову дитину, воно торкається не лише невіруючих, але й віруючих людей, які мають переконатися, що, наприклад, ця, скажімо, сьома-восьма дитина, вона насправді покликана в світ Богом, Бог є його батьком, і він подбає про нього, якщо я буду відкритий перед ним. Віруюча людина має більше можливостей, коли має зрозуміти, що народження дитини – це є певний процес. Святий Іван Павло II у такій апостольській адхортації, Familiaris Consortio, на четвертому році свого понтифікату, він пише про певні права сімей, у яких, зокрема, говориться про право на оце відповідальне батьківство. Відповідальне батьківство, яке не полягає на тому, що ні, нам здається, що ми не зможемо надати всього необхідного цій четвертій, п'ятій дитині, і тому ми її вбиваємо. Ні, бо одночасно є право цієї дитини, яка розпочала своє життя, одночасно вона має право на життя, вона має право народитися. Існує для кожної людини, а тут вже, мені здається, не мусить бути навіть віруюча, навіть людина просто здорового глузду, яка розуміє, що є певний акт волі тоді, коли двох людей зустрічаються для того, щоб започаткувати життя. Я би так назвав, є певний гудзик, і на нього натиснули.
Але після того, як, власне, натиснули цю кнопку, розпочинається певний процес там, де Господь каже для нового життя «так». Що робить жінка тоді, коли вона ще не знає, правда, що вона є вагітною? Що вона робить для того, щоб розпочалися процеси повстання нового життя? Нічого. Чи вона приймає участь у тому, щоб якось подбати про те, хто це буде, хлопчик чи дівчинка? Ні. Чи вона приймає участь у тому, щоб скласти в цій дитині, вона каже, це моя власність, так? Чи вона приймає участь у тому, щоб скласти цілий організм цієї дитини, тобто запустити серце, шлуночок, інші речі? Ні. Бо дитина, яка має народитися, це є дар. Твоя справа була і твоя справа волі була натиснути кнопку або не натиснути. І якщо кнопка була натиснута, пішов інший незворотній процес, коли Господь погодився з життям. Це життя може бути в нормальній, здоровій родині, може бути навіть поза родиною. Але Господь погодився, щоб, власне, народилася така людина. Навіть у Святому Письмі ми маємо певні такі моменти, там, де люди народжувалися, великі люди, правда, народжувалися не в відповідних умовах, тобто не в відповідних родинах, вже не заглиблюючись в ці моменти. Варто сказати таким людям, які мають сім сумнів, що вони насправді стоять на такому порозі певної тайни. Тайни повстання нового життя. І піднімати руку на це життя не мають жодного права, як не мають права вбити іншу людину, безпідставно вбити іншу людину. Єдиний виняток може бути, власне, військові дії справедливої війни. Хтось каже, немає справедливої війни. Але це зовсім інша, зовсім інша тема. Але взагалі немає права піднімати руку людина на іншу людину. То саме в батьківстві. Там, де ми вже говоримо не просто про іншу людину, ми говоримо про дитину, яка, хочу сказати, внаслідок, наприклад, аборції, вона не перестає існувати. Тобто людина, яка надихається оцим, надихається, тобто вона має безсмертну душу, вона не перестає існувати фактом фізичної смерті. Так само, як є людина, яка може загинути, але вона відкрита на вічність, тобто перед нею ціла вічність. Знаєте, коли йдучи по цій темі, мені здається, що так, навколишній світ, або я не знаю, не хочу назвати це політикою, якби пробує це питання зменшити, так? Говориться, що це не є вбивство, що це є там, не знаю, чищення або позбування, що це не є якби вбивство людини, що це є вибір жінки, що кожна жінка має право вибору. І такого типу речі так. Чуємо всюди. В кожен з нас, кожен з нас має право вибора перед натисканням кнопки. Якщо я натиснув кнопку, якщо хтось натиснув кнопку і вилетіла ракета, то ми не можемо говорити, а тепер моя воля ракету зупинити. Пішов процес. Пішов процес, і людина стала його ініціатором. Господь дозволив, бо ми знаємо інші процеси, там, де людина є ініціатором і є велике бажання мати дитину, але чомусь немає. Тобто немає чомусь цього дару. Знову-таки окрема тема. Може, вертаючись до контексту навіть нашої ходи, нам важливо вийти, щоб показати і побачити, що багатодітна родина – це абсолютно нормальне явище. І якщо сьогодні в стереотипах сьогодення вважається, що легше прогодувати, як я говорив, одного егоїста або двох таких самих егоїстів, то це не означає, що це є правило, яке завжди існувало, що це є, власне, Божа воля. Є можливість подивитися на інших, тобто і дати свідоцтво, і подивитися на інших, у яких це дуже гарно працює. Почути, наприклад, певних людей, які можуть сказати, що деякі речі в нашій родині вирішуються не нами, і коли, звичайно, таких людей в цій родині більше, є більша можливість це насправді побачити. Ця хода, про яку ми говоримо, вона є на захист, говориться, дітей,
і родин. І вона відбувається так за традицією в найближчі, якби так, суботи. Найчастіше так буває не перше, щоб це не покривалося з 1 червня, як в цьому році, тому що це день захисту дітей. Самі діти є зайняті у своїх місцевостях, у своїх школах. Але власне прив'язана є до цієї події, тому що діти потребують сьогодні захисту. Так, насправді, діти потребують захисту в нашій цивілізованій державі, в державі, де нібито діють закони, але вбиваються діти. Ми так само виходимо, насправді, на цю ходу не для того, щоб протистояти, тільки для того, щоб давати здорове свідоцтво. Для того, щоб говорити для життя і для сім'ї, говорити так. Звичайно, є моменти, коли ті самі люди можуть вийти на вулицю і сказати «ні» певним явищам, які будуть загрожувати їх сім'ям або іншим. Але цей момент для того, щоб ми сказали «так». І що якби цікаво і так промовно, що в цьому «так» ми єднаємося як у Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій, але, підкреслюємо, ця подія не є суто релігійною. Вона не є лише для віруючих людей, але ми є організаторами. Тобто ми ті, які беремо на себе оцей обов'язок зорганізувати оцю ходу, але залучаємо і запрошуємо абсолютно всіх людей, які, звичайно, розділяють з нами оцю думку, що родина сьогодні потребує цього захисту, потребує цього здорового, доброго свідоцтва. Обіцяв нашим глядачам, що як будуть питання, буду задавати, є декілька. Дякую. Я маю декілька моїх, але глядачі мають перевагу. Цього року всеукраїнська хода на захист прав дітей і сімей відбудеться вже вчетверте. Владико, чи спостерігаєте сталі позитивні тенденції цієї ходи? Якщо так, то які позитиви маємо з цієї ініціативи? Дякую. Мені здається, що хода кожного року є такою більш свідомою. Тобто не є таким чимсь в стилі параду. Просто нас просять, щоб ми з кульками просто пройшлися. І кульки будуть, і ходити будемо. Але мені здається, що власне згодом вже четвертий рік люди починають усвідомлювати, навіщо воно потрібно. Люди під час цієї самої ходи спілкуються, говорять, чують, наприклад, про речі, як ми говорили, загрози, способи вирішення, і, звичайно, вертаються додому більш збагаченими. Ми розмовляємо з людьми, які приймають участь, наприклад, у помісних таких ходах у своїх місцевостях, і з кожним роком вони кажуть, а давайте зробимо це. Тобто, а давайте для родини, для сім'ї, у підтримку будемо робити так. Тобто, люди самі шукають оцей спосіб, щоб сім'я була у цій безпеці. Це один із моментів. Я не буду говорити про те, що вже краще працюють волонтери, краще вміємо щось там зробити такого якби зовнішнього, практичного. Так, це є. Але перш за все, мені здається, так на першому місці це свідомість людей, які приймають участь, і їх кількість. Знаєте, я трохи зроблю такий в позитивній відповіді трохи додам дьогтю до меду. Прошу. Дивіться, бо є часто так само в нашій парафії, що люди виходять з ініціативою, але по Україні можна почути також в нашій діецезії, що приходить людина до настоятеля або група людей, каже, в мене є така ініціатива, а настоятель каже, хочете, я до цього нічого спільного не буду мати. І пізніше люди мають знеохочення, йдуть в інші парафії, і де настоятель? Що в такому випадку, як люди мають реагувати? Цього настоятеля треба додати до тих людей, про яких ми говорили, є байдужими, ленивими, байдужими, і вони за це будуть відповідати перед Богом. Це дуже просто. Але якщо дійсно ці люди знають, куди звернутися, і там, де організується, наприклад, той самий автобус, де можна до нього досісти, це, власне, прояв нашої оцієї волі, коли ми хочемо дати це свідоцтво, коли церква насправді буде допомагати. Якщо не за допомогою одного пастиря, ну то за допомогою іншого. Звичайно. Так, для наших глядачів це дуже важлива інформація. Для того, бо я в минулому році зустрічався з цією ситуацією, для того так кажу, що якщо в цьому році може хтось в парафіях в себе десь зустрінеться з такою ситуацією, знайдіть близьких в інших парафіях і, напевно, організується. Також ідуть інші питання є. Екселенція, чи є певні програми в
церкві для покращення розвитку та підтримки родини в духовному вимірі. Так. Потребую почати від такої практики, як кризове служіння. Наприклад, якщо ми говоримо про покращення, тобто є ситуації, є родини, які переживають кризу. Це абсолютно нормально. Абсолютно нормально, до неї треба бути готовими і правильно її пережити. Існують спільноти, як, наприклад, в Україні така спільнота Сихар, і можна знайти так само в інтернеті, які проводять також реколекції, зустрічі для людей, які переживають кризу, щоб вони з цієї кризи вийшли добре. Тобто, коли в нас є нежить, коли ми розуміємо, що ми захворіли, ми приймаємо певні якісь практики, ми лікуємося, стаємо на свої ноги. Так само і, власне, в житті родини. В випадку підготовки подружжя, це робиться раніше, ми знаємо, що в Україні за рішенням конференції єпископату час підготовки до подружжя має виносити мінімум півроку, тобто за півроку перед шлюбом до настоятеля має зголоситися пара, яка насправді вже вирішила. Тобто, насправді цей час буде багато більшим, але мінімум півроку, це час, коли молоді люди можуть зголоситися і сказати, ми маємо бажання заснувати родину. Тобто, до справи родини підходиться дуже поважно, після цього розпочинається підготовка, звичайно, кожен настоятель, кожен пастир сам зацікавлений в тому, щоб цю підготовку зробити відповідною і відповідно приготувати подружжя до майбутнього життя. І, звичайно, маю засвідчити, що дедалі більше стає спільнот, таких як домашня церква, сімейні зустрічі, інші, де люди займаються, можна сказати, такою спеціалістичним пастирством. Тобто пастирством конкретно сімей. Тобто не окремих людей, але конкретно сімей. І таких спільнот стає дедалі більше. Це дуже крепко залежить так само від настоятелів. Там, де настоятель відчуває в цьому, власне, силу, в цих подружжях, направда, є дуже велика сила і майбутнє для спільнот, для церкви, для суспільства, для кожної людини окремо. І бачимо дедалі більше таких спільнот, які ми бачимо, що крім звичайних зустрічей, короткої молитви, якоїсь там теми, вони щоразу більше заглиблюються на чергових реколекціях, на виїздах, починають розуміти, навіщо це все, бо приносяться плоди, і так ідемо далі. Коли, знаєте, коли говоримо про рух світло життя, от я хочу дати своє свідоцтво. Я свого часу, коли приїхав в Київ, я 3 роки був такий районний, за район відповідав. І чого я навчився? Що, ну, для мене це просто відкрило очі по-новому на життя подружнє, як таке. Що крім того, що вони раз в місяць зустрічаються, регулярно кожен день є молитва родина, молитва подружня, читання Слова Божого разом, так зване намет зустрічі, є подружній діалог. Тобто, так, здається, що люди з собою живуть 30-40 років, починають впровадити певний спосіб життя, і подружжя якби наново відновлюються. Ті речі, які здавалися вже все старе, нічому не потрібне, всього навчені, все вміють, ідуть до спільноти і наново відживають. Так. Часто є такі спільноти, де є батько з мамою, є їхні діти, чи дочка з її чоловіком, і, наприклад, і дуже цікаво я спостерігав. І для в повному того, комплекті. Отак, одне коло в комплекті. Для того заохочую. У мене колись родина з Ігритів була тут, ми з ними спілкувалися. Заохочую передивитися, подумати, подивитися, чи кожен з нас, кожна родина може щось додати в своєму, думаю, подружньому житті. Далі також маю питання. Час втікає, але питання є. Я народилася в родині, де мої батьки народили 13 дітей. Я впевнена, якщо Бог дає життя, Бог дасть і на життя. Бо то Його воля, кому надавати дітей, надавати життя для Його планів, Божих планів. Заохочую не боятися багатодітного батьківства, багатодітні, багаті дітьми батьки, які думають щиро. Дуже гарне, дякую. Гарне свідоцтво. І це, власне, коли ми говоримо про щирість, ці дві сторони. З одної сторони, гріх закриття,
з другої сторони, оця, власне, благодать, певна заслуга, власне, відкриття, коли людина відкрита на Божу ласку, яка проявляється і в новій дитині, і, власне, в той благодаті, яка буде приходити з нею, в цих дарах, які будуть приходити постійно, ідеться про віруючих людей. Тобто, з одної сторони, гріх відкидання цієї дороги, а з другої сторони, власне, ця благодать і така заслуга перед Господом в тому, що ми приймаємо Його волю. А знаєте, я зустрічався з такими конфліктними ситуаціями в парафії. Наприклад, є багатодітні родини, де мають багато дітей, і є ті, які є якби закриті на потомство. І ті, які є закриті на потомство, часто критикують, що батьки замість того, щоб зайнятися роботою, щоб не забезпечувати там невідомо що, то вони тільки, я дослівно скажу, прикре слово, що вони тільки плодяться і нічого іншого не роблять. Що сказати таким віруючим, на мою думку, в лапках людям, які постійно, якби регулярно критикують тих, хто є відкритий на потомство? Я би це порівняв з політикою. Найбільше критикують і опльовують телевізор чи якусь програму в інтернеті ті, які самі нічого не приклали для того, щоб змінити суспільство. Тобто критиканство – це є легка дорога участі. Тобто це є така помилкова, така фотоморгана, да? Такий міф, ніби співучастю у справі. Тобто людину якби спонукає в це включитися, але найкраще скритикувати. Мені здається, це вони самі намагаються переконати себе, що вони не мають іти цією дорогою. З якої причини і з якої допомоги, я не мушу хіба вияснювати. Тобто це боротьба з тим даром, який насправді є в людині. Дар відкритості, ну, через це критиканство його можна загасити. Також маємо ще питання. У яких країнах світу спостерігається стала якісна тенденція щодо захисту прав дітей і сімей? Як перенести нам добрі традиції з інших держав в Україну? Важко мені зараз сказати конкретно назвами, бо на сьогоднішній день держави, які переживають певний розвиток, так, ми говорили матеріальний, політичний, на родину це не завжди впливає позитивно. І якщо подивитися, наприклад, на держави, які крепко тримаються таких сімейних цінностей, там більше в нашому найближчому оточенні, бо можемо сказати, наприклад, про держави, наприклад, Близького Сходу, держави, які працюють за правами шаріату, але там трошки інша ситуація. Тобто я не буду зараз це піднімати, але з тих найближчих біля нас, звичайно, ми бачимо Польщу, ми бачимо Угорщину, бачимо Ірландія. Ірландія в певному сенсі, я би, може, так не дуже, Ірландія, яка така, будемо казати, католицька, але проголосувала, і ми бачили по телебаченню, показували радість матерів, які добилися офіційного права вбивати своїх дітей. Я думаю, поза всілякою критикою. Вийшла з цього, бо завжди вона так в Європі вважалася такою. Поза критикою. Тобто говорити, що це є взірець, напевно не можемо. І тому, звичайно, немає можливості поставити якусь певну державу і сказати, о, подивіться, оце є абсолютний взірець. В кожній державі є різні тенденції, десь це виходить, то, що я згадував, більше і менше. Мені сподобалося свідоцтво, я дуже часто його повторюю, свідоцтво одного протестантського пастора, який спілкувався тут в Україні, тут в Києві, власне, з нами, представниками Всеукраїнської ради церков, і, власне, сказав, ви маєте те, що ми втратили. Так, і цей пастор, власне, з Англії, де, ми говоримо, дуже високий рівень життя, дуже високі заробки, дуже високі можливості, але підхід, власне, до родини, він дуже нездоровий. І тому він каже, ми це втратили. Мені дуже вразило це слово, не втрачаємо, а втратили. Тобто оцей, можна сказати, пункт без виходу. Знаєте, мій настоятель дивиться нас, також написав коментар, не можу не прочитати, бо я вернуся додому, він скаже, все прочитав, а мій коментар не прочитав. Так пише так, неокатехуменальні спільноти родини показують чудову справжню християнську відкритість на життя.
В мене вдома нас було 6 дітей, це надзвичайний досвід сім'ї, хоча не належали ми до неокатехуменату. Дуже важкі часи були, але ніхто не помер з голоду. Сьогодні більшість віруючих каже, треба гроші заробити, пожити і сильно концентруються на одній дитині. Дитина має 8 років, а батьки вже квартиру купили їй та машину, яка до повноліття заржавіє. Це хіба егоїзм з вищої полиці? Докладно. Дуже дякую. Дуже дякую настоятелю, цю Бенедикту, тобто він знається на тих речах. Ну, звісно, стільки років, як би не дивитися. Так. І дивіться, кажуть нам наші редактора, що треба потихеньку закінчувати цю передачу. Чесне слово, я б її не хотів би закінчувати для того, що мені здається, що ми такий зробили такий якби вступ до речей, про які треба було б говорити. Для того я маю надію, що ми якось з вами вже може після цього маршу, після цієї події якось зустрінемося і також би поговорили так, може розклали просто крапки над «і» в певних речах, які для нас є важливі, не тільки важливі для людей, які називаємо себе віруючими католиками, але це речі важливі і для нашої батьківщини. Скоро ми, ну часто зараз модно називати себе патріотом, скоро так себе називаємо, і забувати речі фундаментальні або їх відкладати на другу полицю, то мені здається, це нічого не має спільного з патріотизмом. Так. Одна штука – кричати, а інша штука – відстоювати Докладно. Цінності. І може так, оскільки ми закінчимо, я ще раз хотів би повернутися до факту нашої ходи. Хотів би ще раз сказати для всіх наших телеглядачів, що в нашому житті є певні такі моменти, коли ми можемо щось зробити. Це певний час, який Господь дає нам, і ми можемо це зробити тут і сьогодні. Знову-таки, до свідоцтва спілкувався з такою групою пасторів, які регулярно відвідують Сполучені Штати Америки, і говорили, що 10 років тому в певному регіоні, бо ми знаємо, Сполучені Штати так само, це є різні традиції, різні практики, правила, але в певному регіоні він приїхав, коли один із пасторів з України приїхав і сказав, що певне середовище готувалося до подібної ходи. І пастор там американський, який почув, що він мусить докласти якісь певні гроші, час, змобілізувати, зібрати людей, він сказав, що перестаньте, в нас немає таких проблем. Тобто нам не треба цим займатися. Вони знову зустрілися майже в тому самому середовищі, в тому самому місті через 10 років. Знову збираються певні люди, знову йдуть на подібні марші. І, власне, він почув від того самого пастора. Я б сьогодні віддав будь-які гроші. Я б сьогодні зробив все, що можливе, але це вже не той час, який був 10 років тому. І тому хотів би закликати сьогодні до кожного, в якого руках сьогодні є майбутнє наших сімей, нашого суспільства, нашої України. Ми в цьому році будемо йти під таким, власне, і логотипом, і таким гаслом, що сім'я є серцем України. І просимо, власне, Бога про благословення в цьому, щоб цей шлях був таким плідним. І захочуємо всіх людей, які сьогодні мають можливість докласти до цієї спільної справи. І віримо, що Господь нам благословить і попровадить. Знаєте, на ці слова, які сказав зараз єпископ, немає чого додати. Завжди я люблю в кінці програми робити коментарі з цього всього. Ви зробили це замість мене. Дуже вам сердечно дякую. Тільки прошу тих, хто нас дивиться, а тих, хто буде нас дивитися пізніше, щоб ми не проспали цей час, щоб не було, як в Америці 10 років тому, і щоб ми через 10 років не казали, що ми могли щось зробити, а не зробили. Пам'ятаємо, в наших руках більше сили, більше можливостей, ніж нам здається. Дякую для єпископа, нашого ординарія Віталія Кривицького, що захотіли прийти. Знаю, важкий день у вас дуже був. Багато кілометрів наїздили. І маю надію, що цей час не буде потрачений намарно. Так. З вами була передача «Відверті розмови». Я отець Віталій Козак, босий кармеліт. Христос воскрес! Воістину воскрес!